Сьогодні у програмі американські сенатори закликають Барака Обаму дати Україні захисну зброю. Чому нафта дешевшає і скільки це триватиме? Енергоощадні технології, інвестиції в зелені будинки окуповуються за 10 років і роблять людей щасливішими. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час. Тайм» у студії у Вашингтоні. Руслан Петричка. Вітаю. Впливові американські сенатори через видання Washington Post закликали президента США Барака Обаму надати Україні захисне озброєння та іншу військову допомогу. Голова комітету у справах Збройних сил Сенату, демократ Карл Левін та сенатор-республіканець Джеймс Інгоф вважають, що Україні треба негайно надати протитанкову зброю, боєприпаси, спецавтомобілі та комунікаційне обладнання. Це дозволить українцям захищати свою територію і сприятиме встановленню тривалого миру в Україні. Але одночасно не буде провокувати Росію, оскільки така зброя не дає наступальної переваги, переконують Обаму сенатори. Станом на сьогодні країни НАТО та США виділили понад 100 мільйонів доларів на військову допомогу Україні, але вона не містить летального озброєння. А американське видання «Політіко» опублікувало інтерв'ю зі спікером польського сейму Радославом Сікорським, який заявив, що Росія ще у 2010-му почала розробляти план захоплення Криму і частини України. І навіть натякала Польщі, що та може окупувати 5 областей Західної України. Посадовець вважає, що Захід правильно робить, що тисне на Москву санкціями, але вплив на режим Путіна це матиме лише через кілька років. І то, якщо ціна на нафту триматиметься нижче 80 доларів за барель, зауважує Сікорський. Тим часом санкції усе сильніше притискають економіку Росії. У понеділок рубль знову впав до рекордно низького рівня відносно долара та євро, після того, як у п'ятницю агентство Moody's понизило кредитний рейтинг Росії. На підтримання курсу лише з початку цього місяця Центральний банк Росії витратив 13 мільярдів доларів. Попри це, глава МЗС Росії Сергій Лавров продовжує заявляти, що Кремль не буде виконувати жодних умов, які ставить перед ним Захід, для зняття економічних санкцій. Він заявив, що відносини між Росією та Сполученими Штатами погіршилися далі нікуди. Це не холодна війна і, сподіваюся, відносини ще більше не погіршаться. Але цей період триватиме довго, заявив Лавров. Також затяжним буде період низьких цін на нафту, передбачають ринкові аналітики. Експерти кажуть, що причиною падіння ціни є не змова Америки з Саудівською Аравією, а звичайні ринкові механізми, пояснює Богдан Цюпин. Світові ціни на нафту пов'язані з цінами на природній газ. Тому чимало людей в Україні вважають цінові коливання одним з ключових чинників у взаєминах з Росією. Фахівці наголошують, що кон'юнктуру ринку формують насамперед економічні показники. Попит на нафту був досить великий упродовж 2013-го і на початку 2014-го. Але він не зменшився на тлі погіршення економічних прогнозів і в Азії, і в Європі. Сповільнення економічного росту означає зменшення обсягу споживання нафти, а отже й падіння попиту. Але коли йдеться про енергоносії, політика завжди поруч. Дешева нафта послаблює економіку держав-експортерів, таких як Саудівська Аравія, Іран та Росія, що вже потерпає від санкцій, пов'язаних з агресією в Україні. Це відчутно вдарить по російській економіці. У короткотерміновій перспективі це вдарить по Росії більше, ніж західні санкції. Понад 50% російського федерального бюджету базується на цінах на нафту і газ. Ціни на газ індексуються залежно від цін на нафту. Тому якщо паде ціна на нафту, то паде ціна і на газ. Фахівці вважають, що падіння цін на енергоносії стосується українсько-російського конфлікту лише частково. Ми є свідками невеличкої цінової війни. Пропозиція перевищує попит, і я вважаю, що це частково є намаганням Саудівської Аравії придушити сланцеву революцію і виробників нафти у Сполучених Штатах. Але я вважаю, що ми досягнемо найнижчого порога десь на рівні 80 доларів за барель. Застосування технології гідророзриву привело до насичення американського ринку дешевими енергоносіями. Але якщо світові ціни падатимуть далі, то сланцевий газ і нафта можуть виявитися менш вигідними. Нафтовидобування у США може впасти, якщо ціни впадуть нижче межі рентабельності видобування зі сланцю.
Фахівці вказують, що низькі ціни на нафтопродукти негативно впливають і на альтернативні джерела енергії, як вітрову енергію, що стає надто коштовною. Хоча падіння цін є поганою новиною для деяких країн-виробників, дешева енергія також може бути позитивним чинником для світової економіки, своєрідною ринковою субсидією для енергомістких виробництв, зокрема в Україні. Богдан Цюпин, «Голос Америки». А далі стисло про інші головні події цього дня в огляді Олександра Яневського. Шведські військові четвертий день поспіль шукають у своїх територіальних водах пошкоджений підводний російський човен. Швеція, яка не є членом НАТО, задіяла в операції понад 200 військовослужбовців, кораблі різних видів та гелікоптери. Росія в неділю заявила, що жоден з її підводних човнів не знаходиться у шведських водах. Військові Швеції поширили фото того, що виглядає як рубка підводного судна, що стирчить над водою. Інцидент викликав занепокоєння в Естонії, Латвії та Литві, які побоюються російського вторгнення. Пентагон заявив, що його транспортні літаки доставили зброю, боєприпаси та медикаменти курдам в Іраку, які ведуть запеклі бої проти бойовиків Ісламської держави на півночі Сирії. За словами свідків, вночі було нанесено 5 бомбових ударів по позиціях бойовиків у передмісті Кобані. Загалом американські військові літаки провели понад 135 бойових вильотів. Країни Євросоюзу планують виділити 1 мільярд євро для боротьби з вірусом Еболи, що лютує у Західній Африці. Міністр закордонних справ Великобританії Філіп Гамонт назвав епідемію серйозною кризою у галузі охорони здоров'я. Міністри закордонних справ країн-членів ЄС зібралися на зустріч у Люксембурзі, де також обговорили загрозу з боку Ісламської держави та ситуацію в Україні. Організація «Міжнародна амністія» заявила, що контрольовані Києвом військові підрозділи та сепаратисти можуть бути причетними до позов судових вбивств, однак не в таких масштабах, як це змальовують російські ЗМІ. У правозахисній організації заявили, що українські сили, які воюють проти проросійських сепаратистів, стратили 4 чоловіків, серед яких було упізнано тіло одного з бійців ДНР. Тіла ще 3 похованих не ідентифіковані. Правозахисна організація заявила про позасудові вбивства обома сторонами конфлікту. Проросійським сепаратистам неодноразово інкримінували звинувачення у тортурах проти проукраїнського населення регіону. Ви дивитесь програму «Голосу Америки» «Час Тайм». Напередодні зими думки багатьох українців про енергоощадність. У Вашингтоні приватні власники та компанії вкладають чималі суми у переобладнання своїх будинків, щоб ефективно використовувати ресурси та заощаджувати кошти. Кажуть, інвестиції окуповуються уже за 10 років. Але окрім економії, зелена будівля збільшує продуктивність роботи, бо створена спеціально для того, аби робити людей, які у ній живуть чи працюють, щасливими. Продовжує Олексій Кузьменко. Ми подивимося цей сюжет пізніше, а зараз продовжимо екологічну тему. Планета стрімко втрачає різновиди флори та фауни. За оцінками, близько 90% видів середніх і великих риб уже зникли. Тож, дедалі більше людей, які у бізнесі з морепродуктами, роблять вибір на користь відповідальних способів рибальства та розведення риби. Американський морський біолог, який відкрив ресторан у Таїланді, промотує концепцію екологічного рибальства колегам-рестораторам і відвідувачам, розповідає Оксана Цісик. Біллі Марінеллі – еколог-проповідник. Однак рятувати він закликає не душі, а море. Цей колишній мешканець Нью-Йорка переконує людей припинити їсти рибу та інших морських істот, яким загрожує зникнення. Для довкілля, каже Марінеллі, це буде Армагеддоном, кінцем того світу, який ми знаємо. Людей ця інформація вражає. Вони кажуть, чому я цього не знав, чому я не чув про це. У своєму устричному барі в Бангкоку Марінеллі пояснює, що поворотний момент для нього настав 6 років тому, коли він читав книжки на цю тему і вирішив більше не купувати комерційно виловлену рибу.
Мою рибу, яку готують отам на кухні, всю зловлено на гачок, у сачок або в сіті. І сіті плетуть рибалки, які їх закидають, чекають годину-другу, а тоді повертаються і витягають рибу, коли та ще жива. Нан Баньясарананд, яка працює в ресторані у Бангкоку, чула розповіді Марінеллі про відповідальне рибальство та про шкідливі речовини, які потрапляють в рибу, вирощену на фермах. У Таїланді велика індустрія вирощення риби. Раніше я використовувала цю рибу. Її якість не така висока. Різниця між лососем, який я їла раніше, і тим, який я споживаю нині, разюча. Вона дає поради іншим кухарям, як почати використовувати рибу, виловлену відповідальним способом. Якщо ви особисто думаєте, що це добре для вас і вашої сім'ї, тоді, мабуть, це і є найголовніше, правда? Прибічники нового руху вірять, що досягнуть успіху тільки тоді, коли критична маса відвідувачів ресторанів відмовиться їсти рибу, виловлену зі шкодою для довкілля. Оксана Цісик, «Голос Америки». І на завершення програми нагадаю, що подивитися наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете в мережі інтернет за адресою chastime.com. Повторю адресу chastime.com. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра у цей же час на цьому ж каналі. На все добре!